Променюк Віктор Афанасійович. І сьогодні я хочу разом з вами провести заняття гуртка транспортного конструювання та моделювання. На цьому занятті ми будемо виготовляти модель літака. Нам потрібно зовсім обмаль інструментів і не дуже багато різних засобів для того, щоб виготовити цей літак. Для початку ми виготовимо фюзеляж літака. Для цього нам потрібні будуть 4 ось таких палочки, які ми склеїмо попарно, приблизно посередині, одна від одної. Склеювати ми їх будемо за допомогою термоклея, хоча, звичайно ж, можна використати і будь-який інший клей. Нагадую, що термоклеєм і термопістолетом треба користуватися досить обережно, щоб не отримати копійки. Довжини цих склеєних палочок в загальній сумі мають бути абсолютно однаковими. Тому при склеюванні, ви бачите, я приміряю ці палочки, щоб вони вийшли однаково. В результаті ми отримали ліву і праву частину фюзеляжу. Крім того, нам буде потрібен ось такий моторчик, двигун невеличкий, електричний, від іграшкової машини. Багатьох юних техніків такі машинки є. Я думаю, ви їх навіть розбирали і пробували, як працюють ці моторчики. Цей мотор нас буде імітувати мотор двигуна. І саме до цього мотора, ми будемо приклеювати наш фюзеляж. Знову ж таки, за допомогою термоклею. Одна сторона фюзеляжу. При цьому ми дивимося, щоб все було рівненько, гарно, щоб фюзеляж був паралельний один одному і паралельний до мотора. І друга частина фюзеляжу. Поки клей нас не вистиг, ми виставляємо ці дві частини, щоб вони були абсолютно рівні, коли ми дивимося на них. Ось таким чином. Далі ми можемо зробити крила. Для того, щоб зробити крила, нам знову ж таки потрібні ось такі палочки. І для того, щоб зробити переднє крило, використаємо 4 таких палочки. Приклеюємо палочки ось таким чином, щоб палочка доходила приблизно до середини фюзеляжу. Щоб термоклей нормально приклеїв палочки, потрібно трошки почекати. Спочатку наносимо клей зверху, а потім, щоб наше крило міцніше трималося, наносимо клей і знизу. Через декілька секунд, коли термоклей стане твердіти, крило буде склеєним, і ми зможемо клеїти другу половину крила. Його клеїмо таким самим чином, як і першу. Наносимо термоклей і чекаємо, поки він вистигне. Поки термоклей на фюзеляжі на крилах вистигає, ми можемо зробити кіль літака. Для цього беремо ще одну паличку і розрізаємо її приблизно на 3 однакові частини. Ці частинки заокруглені, це буде бік кіля. А серединка, і бажано, щоб ці частинки були абсолютно однакові. І серединка, яка буде
у нас імітацію руля висоти. Підрівнюємо наш кіль, робимо його абсолютно рівним, для того, щоб можна було приклеїти рулі напрямку. Ще раз нагадую, що термоклеєм треба користуватися обережно, бо він досить гарячий і можна отримати опіки. Ось приблизно такі у нас виходять рулі напрямку і висоти. Тим часом наші крила вже склеїлися. Наші крила вже склеїлися. І ми можемо поставити гальванічний елемент, приклеїти гальванічний елемент, для того, щоб зробити моторчик, який буде обертати гвинт літака. Для того, щоб гальванічний елемент підключити до моторчика, нам потрібні пару протиків. Ці кабеля ми зачищаємо ізоляцію на цих кабелях. На цих кабелях ми зачищаємо ізоляцію гарненько. Зачистили. Далі маємо, для того, щоб ці кабеля гарно паялися, ми маємо їх залудити. Залуджуємо їх за допомогою каніфолі та припою. Ні в якому разі для цього не можна використовувати кислоту, яка є шкідливою для нашого здоров'я. Після того, як залудили ці два дротика, підпаюємо їх до виводів електродвигуна нашого маленького моторчика. Один підпаяли і другий. Не забувайте про те, що паяльник повинен бути з каніфолю, і користуватися паяльником теж треба дуже обережно, для того, щоб не отримати опіки. Тепер ми можемо вибрати зручне місце для нашої гальванічного елемента, батарейки, приклеїти її і підпаяти до неї дротики. Батарейку, дротик до батарейки будемо підпаювати тільки з однієї сторони, щоб вона крутилася не постійно, а тільки коли буде прикладений інший дротик. Ну, я думаю, що тут саме зручне місце буде приклеїти цю батареєчку десь ось в цьому місці на наш електродвигун. Поки у нас приклеюється батарейка, ми з палочок виготовимо шасі для нашого літака. Нагадую, що шасі літака – це колеса, на яких літак стоїть на землі і рухається на землі. Беремо таку палочку знову, ділимо її пополам, можна з допомогою ножиць, а можна і набагато простішим способом розділити її пополам. Якщо в когось є вдома кусачки, може використати для цього цей інструмент. Ще буде краще. Я просто розламав цю палочку, підрівняв кінці. І тепер шасі треба приклеїти до крила. Приблизно посередині крил наносимо термоклей. І приклеїмо шасі. На цих імпровізованих шасі літак буде стояти. Це раз. І другий момент, що ці імпровізовані шасі ще будуть додатково з'єднувати наші крила, які, як ви пам'ятаєте, складені з двох паличок. Термоклей їх з'єднає трішки краще. Для того, щоб він їх з'єднав, нагадую, потрібне терпіння, бо клей сохне певний час. І якщо ви зарані відпустите ці шасі, вони просто не приклеються і впадуть.
коли наші шасі починають склеюватися, вже приклеюватися і більш-менш тримаються, можемо підпаяти один з дротиків до нашого гальванічного елемента. Гальванічний елемент також попередньо треба залудити для того, щоб дротик гарно підпаявся і не відривався. Підпаяли дротик, перевіримо, чи крутиться наш електродвигун. Другий дротик представляємо другого вигляду елемента. І як бачимо, електродвигун крутиться. Електродвигун крутиться. Тепер нам потрібно зробити декілька ще операцій. По-перше, приклеїти кіль літака. Для цього термоклей наносимо на кінець фюзеляжу. Приклеїмо кіль літака і з палочки виготовляємо гвинт для літака. Для цього я взяв палочку трошки тоньше, бо зрозуміло, що не може бути таким великим гвинт. І просто-напросто зробимо цю палочку дещо коротшою. Кінці гвинтів, як правило, заокруглені, тож заокруглимо їх. Ось. І тепер нам потрібно приклеїти наш гвинт на вал електродвигуна. Як ви бачите, електродвигун був шестерною. Я її не знімав після того, як вона була знята з іграшки. Для того, щоб легше було прикріпити наш гвинт. І приблизно посередині гвинта ми приклеїмо наш гвинт. Чуть-чуть додаємо клею для батарейки, щоб вона не відлітала, бо вона досить важка. Для нашої конструкції, звичайно, вона важка. І подивимося, після того, як клей вистане, чи обертається наш гвинт. Як бачите, гвинт на літаку нашому обертається. Ось таким чином, використовуючи мінімум матеріалів і мінімум інструментів, ми виготовили майже діючу модель літака. По крайній мірі, гвинт нашого літака обертається. Дякую всім за увагу. До зустрічі на слідуючому відео.